11-річна Діана Максимович назвала свій малюнок «смачно». Дівчинка каже, їй подобається малювати. Працювала над картиною близько години. Я малювала все, що думала. Це було все смачне, що добрими намірами, що можна смачно поїсти. На експозиції представлено 33 роботи. Над її створенням працювали 4 місяці. У мистецькій резиденції імені Назарія Войтовича діти віком від 4 до 13 років. Це живопис, ілюстрація. В основному дітки до нас приходили, це мешканці села Травневого, в якому знаходиться резиденція, і з Збаражу приїжджали, тому що це кожного тижня у суботу були такі навчання. Те, що дітки навчилися, вони змогли втілити в своїх роботах, які ми зараз представляємо на цій виставці. То можна сказати, продовження тих справ, які хотів робити Назар. Виставка триватиме до 18 травня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини.